Вітаю. На годиннику 13:30 в ефірі новини на ЮА Донбас. З вами у студії Юлія Синельченко. У прифронтовому щасті, за даними Центральної виборчої комісії, найбільша явка виборців на Луганщині. Нагадаю, люди тут голосують вперше від 2010 року. Всього у списках виборчого округу тут можуть проголосувати 9548 жителів, з них 114 на дому. Зараз на одній з дільниць працює моя колега Анна Ліснічук. Анна, добрий день. Розкажіть, як проходять вибори на цій дільниці? Чи були зафіксовані якісь порушення? Добрий день, Юлія. Зараз я знаходжусь на виборчій дільниці 441-404. На цій дільниці за списками 1922 виборці, 5 з них мають змогу проголосувати на дому. Також тут зафіксовано 16 спостерігачів. На цю годину проголосувало 40% виборців приблизно. Зараз на дільниці знаходяться всього лише 2 виборці. Як кажуть спостерігачі, основна маса людей пройшла тут ще о 8-9 ранку. А порушень ніяких не зафіксовано. Дякую, Анна. Про те, які порушення були зафіксовані на виборчих дільницях Луганщини, нам телефоном розповів Олексій Кармілецький, керівник громадського спостереження за виборами президента України в Луганській області. Була зафіксована агітація в день голосування в місті Сєвєродонецьк Луганської області. Нашими наблюдателями по даному факту було подано вже заявлення в поліцію. Это произошло в районе проспекта Гвардейский, 27Б. На некоторых избирательных участках в 8 утра наши наблюдатели зафиксировали, что было недостаточное количество бюллетеней. То есть меньше, чем количество избирателей, которые есть на этом избирательном участке. Селище Белогоровка. Что там в составе ДВК было включено человек, который имеет непогашенную судимость. Вот, но это противоречит, конечно, требованиям закона о время выборов. Был какой-то некий автобус, который подъехал, высадил большое количество людей и ожидал, пока они проголосуют и сядут. Водитель отказался комментировать. Загалом у Донецькій області 1144 виборчі дільниці. Наш кореспондент Максим Бондарев працює на одній з них у Краматорську. Йому слово. Ми на дільниці 141-051 в місті Краматорську. Тут зареєстровано 2027 виборців. Станом на 13-ту годину проголосувало 775 громадян. Загалом голосування відбувається спокійно, немає особливих черг. Люди підходять до столу, беруть бюлетень і відповідно йдуть голосувати. Якщо говорити про порушення, наразі спостерігачами зафіксований лише один випадок, коли людина намагалась винести бюлетень з дільниці, але це їй не дозволило. Зробити. Продовжуємо працювати тут. Дякую, Максиме. Про загальну кількість порушень на Донеччині нам розповіла телефоном координаторка громадської мережі «Опора» Анастасія Прокопенко. Были несколько случаев, когда людям, которые должны голосовать за местом пребывания, за местом нахождения, так называемый, на дому, дали возможность проголосовать на участке. Следовательно, мы понимаем уже, что не будет сходиться с этим вечернем подсчете голосов, потому что отдельно будут считаться те, кто голосует на дому и те, кто голосует на участке. У Краматорську на спецдільниці голосують військовослужбовці. Вона розпочала свою роботу о 8 ранку після проведення перевірки. Тут голосують військові з кількох частин. Про це розповів голова виборчої комісії Володимир Пархомович. Ви бачите, військовослужбовці приходять, роблять волевиявлення. Ну і голосують за своє майбутнє. В першу чергу у нас голосують підрозділи, які заступають наряд і вбувають на виконання бойового завдання. Потім на протязі дня приходять остальні військовослужбовці, які зміняться з наряду і відповідно, які відпочивають в процесі після несення служби. Голосують військові і на передовій. Сьогодні на спеціальній виборчій дільниці номер 4 голосують військові 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Голосують військові з 8-ї ранку в спеціальних наметах. Там працює наша кореспондентка Анастасія Славкова.
Зараз ми знаходимося на спеціальній виборчій дільниці номер 4 45-го територіального округу. Тут самого ранку голосують бійці 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». З 8-ї ранку сюди з'їжджаються хлопці з передовою, хочуть встигнути проголосувати поки світло, для того, щоб нікого не наражати небезпеку. Вони сюди приїжджають позмінно, одні проголосували, інші несуть службу, далі вони так міняються. Тут хлопці реєструються, потім йдуть у намет та голосують. На цей момент вже проголосували 480 військових, за списками їх очікують 915. Як розповів голова виборчої комісії Ігор Ушаков, на даний момент жодних порушень не зафіксовано. Військовослужбовці, які подали списки від військових частин, не тільки наша 93-я, а ще ті, які проходять службу. Командири частини, командири підрозділу, які тут знаходяться, составляли списки, подавали мені як подання від командира частини. Я заставляв обще подання на держреєстр, їх перевіряли, і кого включили в список, той голосує. Участь в виборчому процесі – це є громадське право. Ну, хоч в Конституції написано, що це право, але моє ставлення, що це почесний обов'язок кожного громадянина України. Це по-перше. Як військовий, можу сказати трошки інше, що повинні всі приймати участь, щоб, не дай Бог, не прийшов проросійський кандидат. От. Тому що наші пращури та і хлопці, які загинули, починаючи з 2014 року, нам просто не простять. Спеціальна виборча дільниця працює з 8 ранку і до 20 години. Зараз на КПВВ «Станиця Луганська» працює наш журналіст Сергій Окішев. Він опитав 10 людей. 7 з них прямували в Україну у власних справах – за продуктами чи в гості до родичів. Будете сьогодні на виборах голосувати? Ні, не буду. Ви їдете на українську територію з якої мети? Мені там подобається. І родичів багато. Ага. А голосувати сьогодні на виборах будете? І, к сожалению, я не зареєструвалася, якщо чесно. А ви сьогодні будете голосувати на виборах? Так. Про те, що йдуть у Станицю Луганську, аби обрати президента України, розповіли троє жителів окупованого Луганська. Серед них і цей чоловік. З міркувань безпеки прізвище він не назвав. Ім'я попросив замінити на Петро. Аби змінити місце голосування 25 березня з дорогою в обидва боки, він витратив 4,5 години. В останній день, через побутові причини, 25 числа, взяв відкріпний талон, як належить. Ну от, сьогодні вдало, я би сказав, помітних таких козней не чинять сьогодні. Ну добре, ну перейшов швиденько, десь півгодини, не більше. Скажіть, будь ласка, для вас особисто яке значення має ось вибори? Ну, живучи в окупації, це прояв громадянської позиції. Петро зараз на пенсії, у минулому – педагог. Чоловік розповів про життя в окупованому Луганську. З ваших знайомих багато пішло на вибори сьогодні з окупованої території? Більшість родичів і знайомих, вони індиферентні. Ну, я би сказав, що у них стокгольмський синдром. У моїх знайомих відбирали підписку про невиїзд на підконтрольну територію. Дехто, хто працює в різних структурах, на різних посадах. Просто йдеш по місту, в центрі, в знайомих кварталах, прохід невільний, бетонні блоки, автоматники, нетутешньої зовнішності. Ну, видно, що якісь або азіати, або якщо слов'яни, то десь з російської глибинки. Зараз на КПВВ продовжує чергувати наш кореспондент Сергій Окішев. Йому слово. Вітаю, Юлія. Станом на 13-ту годину через КПВВ з окупованої території на контрольовану українською владою перейшло 1500 людей. За словами речниці Лисичанського прикордонного загону Нелія Доценко, це цілком загальний показник.
Дякую, Сергію. Обирали президента сьогодні і ув'язнені Бахмутської установи виконання покарань номер 6 для 596 людей організували три виборчі дільниці. Голосування розпочалося о 8 ранку. Виправний заклад відправив представнику повноваженої з прав людини у Верховній Раді Людмили Денисової Павло Лисянський. Марина Андреевна, все нормально? Процесс волеизъявления предоставлен? Ваши избирательные права соблюдены? Да. Все нормально, да? Все, хорошо. Всего 6 кабинок, 4 урны, из них 3 большие, 1 маленькая. Значит, на выезде у нас избирателей нет. Все находятся здесь внутри учреждения. И, соответственно, они здесь проголосуют. Вернее, по желанию. Дельницы, которые существуют в нашей установе, это две тимчасовые бастины. Открыли свои участки без уважения. Я поспілкувався з членами виборчої комісії для того, щоб все зафіксувати. Були порушення, не були. Пішла установа на зустріч виборчої комісії, організувала умови для голосування. Тобто на даний час те, що я заповнив і поспілкувався з представниками виборчої комісії, хочу сказати, що процес виборів в даній установі організований відмінно. Скарг до мене не надійшло, від спостерігачів скарг теж не надійшло. 42 лежачих пацієнти Кремінської міської лікарні змогли проголосувати на виборах. Для цього вони написали заяву до спеціальної виборчої комісії, яка створена в лікарні. Супроводжують скринку три члени виборчої комісії. Люди зараз вже пішли для прийняття голосів з виборців. Ми їм даємо скриньку. Контрольні листи. Перший контрольний лист ми кидали в 7:15. Тому, коли відкрилися. Зараз ми опять вкинули контрольний лист, дали їм бюлетені. Підказувати чи допомагати ми не маємо права. Після волевиявлення ми заходимо, він самолічно складе бюлетень у скриньку. Потім ми несемо скриньку на виборчу дільницю після 20-ї години. Ми її вскриваємо, перераховуємо кількість волевиявлених і передаємо на Сватове. Я українка, і тому доля моєї батьківщини мені дуже-дуже близька. І навіть будучи у лікарні, ми з чоловіком захотіли прийняти участь у виборах. Дуже зручно, що ви прийшли сюди, що ми змогли проголосувати. За словами Наталі Кравченка, сьогодні скористатися цією послугою змогли люди з вадами руху, післяопераційні, а також пацієнти кардіологічного, терапевтичного і неврологічного відділень. І на цьому у мене все. Більш новин шукайте на нашому сайті та на сторінці у Фейсбук. Наступний випуск дивіться о 19-й годині. До зустрічі!